Трухалос, розкажіть, будь ласка, про особливості вступної кампанії цьогорічної. Кількість студентів, кількість абітурієнтів, наскільки збільшилась, зменшилась, ну, які спеціальності були найбільш востребуваними? Ну, значить, ми вже буквально вчора завершили прийоми документів за освітній рівень на бакалавра, на повний термін та на скорочений термін навчання і освітній ступінь магістра. Ну, в загальному подана досить велика кількість заяв до нашого університету. Серед них електронних заяв, які подали на перший курс, це порядка 17,5 тисяч заяв. І в паперовій формі, які подавали за скорочений термін навчання та на магістратуру, порядка 4,5 тисяч заяв. Ну, найпопулярнішими спеціальностями, звичайно, що були, це спеціальності факультету іноземних мов, англо-український переклад, англійська мова та література, економічні спеціальності, серед них економіка, фінанси, банківська справа та страхування. І серед таких технічних спеціальностей можна виділити спеціальності інженерія програмного забезпечення та комп'ютерні науки. А взагалі, от порівняно з минулими роками, наскільки кількість студентів, абітурієнтів збільшилась, зменшилась? Можливо, у відсотках або в абсолютних числах? Ну, скажімо, порівняно з минулими роками, то в цьому році спостерігається деяке зменшення подачі кількості заяв, ну, порядка 10-15%. Ну, це можна пояснити наступним чином, що в основному першокурсники денної та заочної форми навчання подають заяви тільки в електронній формі. Тобто в паперовій формі у нас документи не приносять, тільки приносять пільгова категорія абітурієнтів і ті вступники, в яких є проблеми з оформленням електронного кабінету, якісь помилки в документах і тому подібне. А всі решта подають в електронній формі. Тобто загальна кількість заяв у нас зараз порядка 24 тисяч заяв разом з електронними, а саме електронних є 17,5 тисяч заяв. Скільки цьогорічних буде першокурсників денної і заочної форми навчання? Ну, тут важко сказати, нам чекаємо рішення Міністерства освіти, тобто широкого конкурсу, коли абітурієнти, які подали на нас електронні заяви, отримують рекомендації щодо зарахування за кошти за бюджетні кошти чи за кошти юридичних чи фізичних осіб. А приблизно про які числа можуть орієнтуємося, що на перший курс це буде цифра порядка 4-4,5 тисяч. Скажіть, бюджетні місця, чи є на всі спеціальності, яка кількість бюджетних місць, ну, у відсотках, чи на кожну спеціальність є окрема квота з міністерства? Ну, практично на всі спеціальності денної форми навчання є бюджетні місця. Там виняток складають деякі спеціальності, наприклад, такі як біологія. Ну, там ми замовляли місця бюджетні, а міністерство чомусь не надало. А так, в основному процентному відношенні, порівняно з минулим роком, то десь на 1% зменшилася кількість бюджетних місць по деяким спеціальностям, не по всіх. По деяких спеціальностях залишилася на тому рівні, яка була, а по деяких зменшилася. Скажіть, колись було раніше популярно, ну, традиційно якось так, найбільш востребованими були, ну, серед абітурієнтів це юридичний, економічний факультет, там факультет іноземних мов. Цього року, ви кажете, акцент змістився і факультет іноземних мов, переклад. А ці такі спеціальності ще користуються попитом? Користуються, звичайно, там трохи менше кількість заяв порівняно з факультетом іноземних мов, який я назвав. Користуються попитом, велика кількість вступників поступають і на юридичні спеціальності, на право, на міжнародне право, і на інші спеціальності, і на інститут біології, хімії та біоресурсів. На біологію ми в цьому році спостерігаємо деякий ріст кількості заяв. Ну, на технічні спеціальності, зокрема на фізику, на математику, то дещо зменшилося. А, ну, такі востребувані зараз і необхідні це комп'ютерні спеціальності. Там інформаційна безпека, там мережі. Наскільки туди йдуть охочі вчитись, адже навчатись там справді складно. Так, навчатися там складно, але ми завжди там спостерігаємо велику кількість абітурієнтів. Ну, я так не виділив ці спеціальності, вони, звичайно, поза конкурсом, там завжди є набір. Завжди є абітурієнти, які хочуть там навчатися і подають велику кількість заяв і на комп'ютерні науки, і на інженерію програмного забезпечення, і на спеціальність
яка нещодавно так утворилася згідно переліку спеціальності міністерства, це кібербезпека. Там також спостерігаємо велику кількість заяв, особливо на перший курс, на скорочену форму навчання, ну і, звичайно, що на п'ятий курс, на магістратуру. Хотілося б ще зупинитись на магістратурі. Зокрема, п'ятий курс. Скільки студентів хоче продовжити своє навчання після отримання кваліфікації бакалавра, отримати там рівень магістра в відсотках від кількості загалом студентів? Ну, можу назвати конкретну цифру, скільки подано, скільки абітурієнтів виявили бажання навчатися в магістратурі. Це 4550 абітурієнтів, які подали на заяви на освітній рівень магістратура. І, звичайно, що проводять вступні випробування, зараз складають. Загальна кількість, яка була? Загальна студентів, які навчалися на четвертому курсі? Ну, загальна кількість – це порядка 10 тисяч. Тобто десь приблизно половина? Так, приблизно половина. Ми, звичайно, здійснили інші студенти вибір по інших вузах України. А от спостерігаємо, що порядка половини наших випускників вирішили продовжити навчання у нас в університеті. Інтернатура, можливо, далі. От чи йдуть далі ці студенти, які закінчили магістратуру, потім продовжувати? Так, звичайно. Аспірантура? Так, у нас діє в університеті аспірантура майже за усіма спеціальностями, і гуманітарного, і природничого напрямків. І, звичайно, що є набір, продовжують наші студенти навчання в аспірантурі. А якщо розріз студентів брати, які вступають на перший курс, це переважно мешканці Чернівців області чи з інших регіонів України? Ну, значна кількість абітурієнтів, звичайно, що з міста Чернівців. Але за рахунок того, що подаються електронні заяви, ми спостерігаємо і велику кількість заяв з інших областей. Тобто Київська область, Миколаївська область, Одеська область. Тобто у нас вступники подають заяви майже з усіх регіонів України.